Учасники квесту збираються в парку імені Тараса Шевченка об 11 годині. Зараз відбувається реєстрація учасників квесту. Після цього їх розділять на дві команди. Успіх кожної команди буде залежати від кількості правильно виконаних завдань. За кожне завдання учасники отримуватимуть спеціальну наліпку – жовтого, червоного, зеленого та синього кольору. Член ініціативної групи ООН Ірина Сухецька розповідає, квест складається з 17 локацій. Ми проводимо квести в різних містах України. Уже були проведені квести у Дніпрі, Святогорську, Сєвєродонецьку, зараз в Тернополі. Також на вересень заплановано ще більше міст і більше квестів. Виходить, що така, якби, є 17 столів, тобто, які відповідають кожній цілі сталого розвитку. Вони були засновані в 2015 році, щоб до 2030 року запобігти виникненню різних проблем у світі, глобальних, такі як, наприклад, голод, гендерна нерівність, бідність і так далі, забруднення навколишнього середовища. Так, і ось ми зараз збираємо дві команди, і вони будуть рухатися по всім інстанціях і виконувати різні інтерактивні завдання. Соломія Пелех каже, про інтелектуальну гру дізналася з інтернету. Мені стало цікаво, подивилася на цілі сталого розвитку, зацікавилася цим, вирішила прийти. Я знаю, що є такі, як бідність, проблеми з забрудненням. Це доволі так проблематично, оскільки мало хто задумується зараз над цим, особливо молодь. Володимир Москалюк прийшов на квест з друзями. Взагалі, не в багатьох квестах брали участь, ну, особисто я. Але сюди приїхали, щоб гарно провести час і, ну, загалом отримати новий досвід в різних сферах, особливо там такі як гендерна рівність, тому що це зараз досить важливі питання, там якісна освіта, чого деколи бракує нашій Україні. Квест розпочинається на одній з 17 станцій. Волонтер Надія Гута розповідає про цілі ООН. Після цього дає завдання першій команді учасників. На кожному пункту будуть різні завдання по цих 17 пунктах, і кожен за щось відповідає. Щось відповідає за гендерну рівність, щось за голод, тобто, щоб учасники більше знали інформації і більше обдумували самі завдання. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини.